що вас ніхто ніколи в житті не обіжав. Що ви були завжди щасливі, щасливі, щасливі. Мені хочеться нашим ветеранам сьогодні принести земний уклін за те, що вони і для наших ветеранів, ветеранів війни, вдов наших, хто приймав будь-яку участь для того, щоб побистріше визволити нашу батьківщину. Всім їм велике спасибі, спасибо і надаю слово Сичуку Василю Миколаївичу, відкриваючи цей урочистий вечір. Шановні товариші, дорогі учасники Великої Вітчизняної війни, 9 травня 2000 року наш радянський народ відбирає все прогресивне людство від... Yeah.
чуда.
Ти же вижив, солдат. Ти вистояв той суровій, страшній битві за мир, за життя на землі. І сьогодні всі нині живущі несуть тебе свою любов, безмірну благодарність і ці цвіти. Ветераны Великой Отечественной и солдатские вдовы, я прошу встать.
виконкому, від себе особисто Еліди Федорівни, від всіх вас, жителів нашого села, ще раз хочеться поздоровити вас сьогоднішнім святом, пожелати вам всього самого найкращого, а основне здоров'я і благополуччя ваших сім'ях. Як всі вас береже Бог, і ви, щоб ніколи не боліли. І хочеться запросити ветеранів, вдов, за праздничний на стіл, налити наркомовських 100 грам, вспомнити своїх друзів, які будуть сидіти за цим столом, і яких не буде вже з нами, і, може бути, і ніколи вже не буде, яких ми не дождалися із війни, і які пішли вже у мирний час від нас. Хочеться всіх вспомнити, тому що без пам'яті це не життя. А вам всім бажаю всього самого найкращого в вашому житті. Спасибо велике.